Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Самотні та непокинуті. Як волонтери вивозять з-під обстрілів маломобільних людей. Дорогу автоледі. У Дніпрі навчали жінок-переселенок контраварійному керуванню. Натолоку завітає, ЗСУ допомагай. Дніпро вже втретє пішов в артнаступ. Про це та інше більш детально. Рашисти вдень обстріляли Криворізький район, понівечили залізничну інфраструктуру. Про це повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Поцілив агресор по Зеленодольській та Грушівській громадах області. У Грушівській ракетою розбили залізничну колію. Рух по ній призупинили. Зачепило також електротрансформатор та електромережу. Люди не постраждали. З РСЗВ рашисти вгатили й поблизу Зеленодольська. Обійшлося без руйнувань та постраждалих. За одного зрадника від 10 до 50 тисяч гривень. Таку винагороду за інформацію про тих, хто працює на ворога, оголосив начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він попросив надавати дані про їхнє розташування, називати імена та за можливості номера телефонів, а ще фото та відеопідтвердження. Усе можна надсилати на електронну пошту або повідомляти на гарячу лінію. Контакти на екрані. Кому війна, а кому бізнес? У столиці за незаконний продаж армійського спорядження затримали чоловіка. Той торгував бронежилетами, касками, аптечками, спальниками. Натрапила поліція на ділка саме під час спроби продати гуманітарку на суму більш ніж півмільйона гривень. А вдома у горе-бізнесмена знайшли ще понад 120 бронежилетів, каски, понад півтисячі аптечок та іншу амуніцію. Правоохоронці встановили, до схеми з продажу гуманітарки причетний екс-заступник колишнього голови Дніпропетровської ОДА. Затриманому може загрожувати від 5 до 7 років за ґратами. Досудове розслідування триває. Фейкові медичні довідки та посвідчення з інвалідністю задорого. У Дніпрі співробітники СБУ разом з Нацполіцією заблокували схему і викрили зловмисників, які виготовляли фальшиві медичні документи для людей, які підлягають мобілізації у військовий час. Під час розслідування було встановлено, для прийому замовлень від клієнтів двоє місцевих мешканців створили кол-центр. Після холодного дзвінку з клієнтом зв'язувався організатор злочинної схеми, брав особисті дані, які і вносив у фальшиві бланки. Схема існувала із квітня 2022 року. Правоохоронці встановили, послугами горе-підробників вже встигли скористатися 150 людей. За один такий документ клієнти викладали 900 євро. Наразі зловмисникам повідомлено про підозру, триває слідство. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та засоби зв'язку, документи з ознаками підробки, підготовлені бланки і засоби для виготовлення недійсних посвідчень та довідок, майже 50 печатей та штампів закладів Міністерства охорони здоров'я, готівку в різних валютах, сума у гривневому еквіваленті становить близько 1 мільйона. Організатору оборудки повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Досудове розслідування триває. Віч-навіч з війною. Ворог руйнує їхні домівки, вони продовжують жити на уламках. Кажуть, іншого виходу немає. Вибратися самотужки – ніяк. Тисячі стареньких та людей з інвалідністю досі залишаються під щоденними обстрілами. Ті, хто рішається виїхати, знаходять тимчасовий прихисток у Дніпрі. Їх, ризикуючи життям, рятують волонтери. Про самотніх, але не покинутих – наш наступний сюжет. Пустота. Я осталась без жилья, без мамы, с одним сыном на руках. І зі своєю болезнью. Для Ірини Григорівни власна боротьба розпочалася ще в січні. Боротьба за життя. Тоді в жінки лікарі виявили онко. Пані Ірина тоді ще не знала, що незабаром доведеться рятувати не тільки себе, а й рідних. Разом зі старенькою матусею та сином з інвалідністю Ірина Григорівна 3 місяці жила під вогнем у Константинівці. Вирішили виїздити, коли поруч з її домом влучила ракета. Родина евакуювалася до Дніпра. Виснажена матір жінки померла після. Я отак закриваю глаза, я бачу свою квартиру. Я упаду на колени. Я домашній чоловік. Я нікуди ніколи не їздила.
Мені хватало Константиновки і дачі. Я буду поли цілувати. Я так хочу домой. Я дуже хочу домой. Ну, надіюсь, все так і буде, як я хочу. Бог є, і він мені поможе, і моєму сину. А це пані Ніна з Бахмута. Їй 90 років. Вона шановна пані, а в минулому строга начальниця. Так про неї відгукуються ті, хто її знає. Вдома одиноку жінку доглядали. Людина, яка за нею доглядала в Бахмуті, вона теж не молода вже, і вона дуже розхвилювалася, що вона не зможе дати раду, якщо щось прилетить в їхній будинок. Ми побачили таку дуже малесеньку, сухесеньку, вона була в теплій шапці, там в теплому одязі, вона постійно мерзла. Ми домовилися зі швидкою і погодилися взяти в терапію, вона місяць там була. І в неї був дуже низький гемоглобін. Лікарі, коли зробили аналізи, вони там вжахнулися просто. Наразі пані Ніна у дніпровському будинку для літніх людей. Там вона під цілодобовим наглядом. І хоча поки не ходить та не розмовляє, та вмирати не збирається, кажуть лікарі. Таких маломобільних та хворих найчастіше до Дніпра привозить евакуаційний потяг Покровськ-Львів. Серед пасажирів і ті, хто не може вибратися самотужки. Ми зосередилися, власне, на людях. Немобільних, людях з інвалідністю, людях хворих, людях самотніх. І переважно це люди похилого віку. Це не завжди старенькі. Ні, це є люди там 30 років, там 20 років, але вони без ніг, без рук, на милицях, у них є серйозні переломи, вони на возиках. Але є й 96-річні. І 99-річні. Евакуювати таких людей до безпечних місць – задача не з простих. Часто людей витягують просто з-під обстрілів. Та справа варта ризику – зберегти, вдається, сотні життів. Зараз вже не так важко, як було на початку, бо ми відлагодили всю систему. Зараз нам дзвонять на гарячу лінію, в нас вже є екіпажі, є люди, які є професіоналами. Вони там їдуть за адресою, забирають бабусю. Привозять на потяг Покровськ-Львів евакуаційний, тут ми їх знімаємо з потяга і допомагаємо їм зробити щось, щоб знайти собі довгостроковий прихисток. Допомагає Ярославу і Федір, песику рік. Половину з нього він разом з господарем волонтерить. Він щовечора на евакуації, він завжди на вокзалі, він заходить в вагони, він в автобусах їздить зі мною, він їздить у відрядження, розвозить всіх. Такий пес, я не знаю, звичайний або незвичайний, але він якась частина мене, і він, на мій погляд, допомагає евакуйованим, з якими ми спілкуємося, трошки розслабитися. У Дніпрі старенькі та немічні транзитом. Їх тут доглядають в центрі для людей з інвалідністю та похилого віку. Його створили спочатку Великої війни. Допомогти намагаються всім, хто звертається. Уже прошло у нас 1137 человек на сегодняшний день, и мы оказываем помощь как социальную, так и на сегодня уже реабилитационную. Мы людей принимаем, проводим гигиенические обработки. Якщо це необхідно, розміщаємо їх. Наразі в центрі 130 людей, та цифра постійно змінюється. Найчастіше волонтери намагаються знайти для нужденних довгострокову домівку подалі від палаючих регіонів. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». Росія – терористка. Родичі азовців провели акцію в Києві. Під час протесту на Софійській площі закликали міжнародні організації захистити героїв Маріуполя та визнати Росію державою-спонсором тероризму. Все, аби привернути увагу до теракту, що стався напередодні в Оленівці. Про це на акції висловилася Катерина Прокопенко, дружина командира полку «Азов». Вона нагадала, що коли азовці вийшли з Азовсталі, їм пообіцяли, що представники Червоного Хреста та ООН будуть слідкувати за здоров'ям воїнів та умовами їхнього перебування. 29 липня ці гарантії були перекреслені. Тепер Асоціація родин захисників Азовсталі вимагає організації нарешті розпочати виконувати обов'язки, а від компетентних органів розслідувати цей публічний акт страти та покарати винних.
Копійка до копійки на поміч ЗСУ. Нацбанк запускає благодійну акцію зі збору монет на потреби ЗСУ «Смілива гривня». По всій Україні наступні 3 місяці збиратимуть по 10 та 50 копійок, а також паперові купюри номіналом 1, 2, 5 та 10 гривень. Відправляти монети на фронт вже можна. І так до 31 жовтня. Кожен охоче може долучитися до акції та принести монети до 2 банків – «Ощад» та «Пумп». У НБУ підрахували – наразі в обігу понад 14 мільярдів монет на більш ніж 1 мільярд гривень. А це приблизно 70 сучасних безпілотників «Байрактар» або 25 реактивних артилерійських систем залпового вогню «Хімарс». Майже 200 мільйонів за менш ніж 2 тижні. Після 2-го саміту перших леді та джентльменів для України вже зібрали на 54 автівки швидкої медичної допомоги. Внески робили і самі українці, долучилися і представники бізнесу. Старт від 1 гривні. Об'єднався задля українських медиків весь світ, аби наші лікарі та пацієнти мали надійні, оснащені всім необхіднім реанімобілі. Збір ще триває, машин потрібно ще більше. Кожна автівка має кисневі балони, кардіомонітори та дефібрилятори, електрокардіографи та апарати ШВЛ. Одна така машина коштує 100 тисяч євро. Зробити внесок можна на платформі United24. У Кам'янському з'являються нові світлофори. Встановлюють 3 оких на перехрестях, де найчастіше стаються аварії. Це на розі вулиць Грушевського та Слісаренка, а ще на перетині проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Коли планують завершити роботи і що про нові об'єкти кажуть місцеві жителі – дивіться в нашому сюжеті. Перейти дорогу і не потрапити під колеса – завдання із зірочкою, нарікають місцеві. Таке небезпечне перехрестя вулиць Грушевського та Слісаренка. Тут, кажуть пішоходи, сподіваються тільки на вдачу або ж сумлінність водія. Світофори обов'язково тут потрібні, тому що тут дуже сильне рухання. І ви знаєте, іноді бабушки йдуть старенькі, вони не завжди дивляться і бувають внимательні. Тому світофори на цьому перекрестку обов'язково потрібні. На необхідності світлофорів акцентують і жителі соцміста. Тому те, що на мікрорайоні почали монтувати 3 оких, неабияк тішить велосипедиста Олександра. Без світлофорів тут тяжко їздити, тому що люди ходять по дорозі, а не по вот эти вот пішоходу. По дорозі часто ходять, тому я думаю, що світлофор тут обов'язково. І таких небезпечних ділянок у місті на сьогодні лишалося 3, кажуть у мерії, та їх тепер обладнають світлофорами. Проспект Конституції Чорновола, де передбачено 8 транспортних і 6 пішохідних і 2 трамвайних світлофори. Також об'єкт другий – це перехрестя Грушевського-Слісаренка. Там теж передбачено 8 транспортних і 6 пішохідних світлофорів. Ми знайшли можливість в цьому році спонсорським коштом встановити на них світлофорні об'єкти. Вже виконані роботи та включено в експлуатацію світлофорний об'єкт на перехресті Аношкіна – Республіканська. До кінця наступного тижня ми включимо в роботи світлофорний об'єкт на перехресті вулиці Михайла Грушевського та Слісаренка. А вже до кінця серпня мають запрацювати світлофори на перехресті проспекту Конституції та вулиці Чорновола. Таким чином, сподіваються у мерії, поменшає аварій на дорогах Кам'янського. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». А у Дніпрі після ремонту відкрила амбулаторію одного з міських центрів первинної медико-санітарної допомоги. Задоволені як лікарі, так і пацієнти, адже умови, кажуть, стали комфортнішими. До ремонту будівля була в занедбаному стані. Тепер все нове – сучасні кабінети, меблювання. У кожного лікаря є окрема шафа невідкладної допомоги. Оновлювали амбулаторію коштом обласного бюджету. Обійшлося це у 14,5 мільйонів гривень. А обладнання і меблі придбали за гроші міста та НСЗУ. З початку повномасштабної війни у цьому медзакладі зареєстровано понад 100 переселенців, а загалом тут обслуговують майже 9 тисяч дніпрян. Я живу прямо от напроти поліклініки в домі. От мені подобається і дуже доброжелательно відносяться врачі. І тут і аналізи можна здати, і пройти от обслідування здесь.
і кардіограму можна. Тільки стіни залишилися, все останнє було перебудовано. Всі комунікації змінені, водопостачання, теплопостачання, змінилися всі стіни, перестінки. Зовсім спроектували так, як було відповідно для того, щоб це було зручно як для роботи наших лікарів, медичних сестер, так і для пацієнтів. Немає рецепту, немає ліків. З 1 серпня в Україні купити антибіотики можна тільки попередньо відвідавши лікаря. Він виписує рецепт електронний або паперовий. Там вказує діючу речовину препарату, дозування та тривалість лікування. Пред'явивши рецепт, придбати необхідні ліки можна в будь-якій українській аптеці. Діятиме він впродовж 30 днів з моменту виписки. Аптеки ж на тих територіях, де тривають бойові дії та де тимчасова окупація, зможуть відпускати пацієнтам лікарські засоби, як і раніше, без рецепту. Дніпро перейняв естафету навчання жінок-переселенок контраварійному кермуванню. Курси безкоштовні і організували їх для жінок, яких війна змусила в паніці і стресі хапати дітей і самим сідати за кермом, подекуди, не маючи навіть мінімального водійського досвіду. Ініціатор проєкту – Автомобільна федерація України. Чому навчають та скільки триває інтенсив, наша Ольга Величко розпитала. Починають з нуля. Як рушити з місця, вписатися в поворот, а ще зупинка, гальмування, відчуття габаритів. Цьому в теорії та на практиці навчають переселенок у Дніпрі. Відшліфовує маневри на майданчику пані Інна з Авдіївки Донецької області. Водійське посвідчення жінка отримала нещодавно, однак всі знання без практики, каже, забулися. Треба в'їхати, це перші дві фішки, це один автомобіль, а вторий, да, треба між цими машинами проїхати. Заїзд у гараж, каже Інна, дається, однак ще є над чим працювати. Все буває по-разному. А ще знійка у нас є за одним ходом, де важко ще. На курс беруть жінок з власними автівками. Удосконалити навички їзди за кермом можуть і ті, хто отримав водійське посвідчення давно, але не мав практики, і новачки. По дві групи кожне з міст приймає. Даний курс безкоштовний для дівчат. Вони мають виключно приїхати на майданчик і почати опановувати нові навички, нові знання. Курс триває 4 дні. Декілька годин теорії, далі знання закріплюють на майданчику. Учениці мають проїхати змійку переднім і заднім ходом, заїхати в гараж та опанувати паралельну парковку. Оп, вирівняли руль ровно. Назад. Назад, назад, назад. Ось тут фішечка. Все, тепер руль до кінця вліво. Хочеться більш впевненості. То ми прийшли на курс. Тут ми все закріпили і тепер більш впевнено себе почуваємо. Якомога ближче до фішок проїхати змійку вдається пані Юлії з Харкова. Хоч жінка і отримала посвідчення водія 10 років тому, каже, майже не їздила, а нині обставини змусили. Понімати машину, чувствувати машину, бути уверена з рулем – це абсолютно різні речі. Коли ми виїжджали, ще я не була настільки уверена в своїх силах, тому муж був за рулем. Неділю ми сиділи, жили, точніше, в підвалі. В какой-то момент поняли, что это все уже становится очень опасно и нужно спасать детей. Поэтому за 15 минут мы собрали вещи, какие успели, выбежали во двор, увидели там около 20 человек с автоматами на выезде, увидели много сгоревших машин, простреленных машин на трассе. Приділяють увагу й азам. До прикладу, найпростіше – руки на кермі. Неправильне положення, кажуть інструктори, може стати причиною ДТП. От якщо у вас руки на рулі отак, да, то вам потрібно отак от повернути руль, то от у вас є те саме. Якщо руки у вас отак, то отак ви не повернете. Время повороту от з цього положення і з цього – це різниця. Тут ми повернули за полсекунди, а тут повернули за секунду. І ці полсекунди – це буде рішаюче в об'їзді пішоходу. Дніпро – це вже третє місто, де проводять набір на такі курси. Стартував проєкт у Черкасах, далі була Полтава. Якщо охочих автоледі буде більше, курс можуть повторити. Навчання безкоштовне. Ольга Величко, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».
Для ЗСУ через мистецтво. Дніпро вже втретє пішов в арт-наступ. Проте цього разу до картин додалися і книжки. 6 тисяч підручників та понад 200 полотен відвідувачі могли придбати за донат. А зібрані кошти організатори передадуть на допомогу військовим. Як пройшов благодійний вернісаж – дивіться далі. Тисячі книг, сотні картин, хендмейд та майстер-класи – усе це поєдналося на черговому арт-наступі у Дніпрі. Прихильникам мистецтва було чим дивуватися. Цього разу, окрім робіт художників, організатори розгорнули просто неба і книжкову толоку. На сьогоднішній Буктовуці працює три локації. Це дитяча зона «Майстерня чудес», це продаж книжок «Літературна крамничка» і це доросла зона, де будуть представлені автограф-сесії наших місцевих письменників. Книжкова локація розгорнулася у парку Шевченка. Тут більш ніж 6 тисяч книжок. Художні твори, посібники, довідники, українська та іноземна література. А для поціновувачів художнього мистецтва підготували картини та вироби ужиткового мистецтва. Все це добро традиційно розмістили в пішохідній зоні вулиці Яворницького. У нас цього разу локація збірна. Ми маємо роботи і професійних художників, і аматорів, і вихованців художніх шкіл. І на відміну від минулого разу, у нас на локації цього разу дуже багато хендмейду. До благодійного вернісажу долучилися митці не тільки Дніпропетровщини, але й Київщини, Харківщини, Херсонщини та Одещини. Правила, як і раніше, незмінні. Сподобалася робота або ж книга – донатьте та забирайте. Це вже третій арт-наступ, як кажуть, вже третя фаза військового. Протистояння, так теж ми мобілізували всі наші творчі ресурси для того, щоб допомогти Збройним силам України. А ці кошти, які ми отримуємо, вони будуть націлені на підтримку Збройних сил України. Протягом усього арт-наступу працювали розважальні зони. Для дітей – майстер-класи. Бажаючі малювали на тілі патріотичний аквагрим, робили зачіски, а також працювала зона з настільними іграми. Окрім цього, настрій відвідувачам підіймала музика. Звідусіль лунали українські пісні. Загалом за третій арт-наступ вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень. Дар'я Пшенийша, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Шалені перегони для гостей міста. У Дніпрі провели родинне свято для сімей з Харкова, Маріуполя, Луганщини та інших територій, де наразі неспокійно. У парку «Зелений гай» родини змагались у забігу. Ті, хто був спритними, отримали подарунки. Однак не одними перегонами. Учасники долучились і до інших активностей. Слухали майстер-класи, танцювали флешмоб, робили аквагрим та фотографувались. А після розваг на всіх чекав пікнік. Подібні акції у Дніпрі проводять не вперше і не востаннє, кажуть організатори. У планах ще один спортивний захід, щоб через спорт об'єднувати українців. Захід він і на єдність самої родини, щоб можна було трішечки емоційно відпочити. І просто треба дивитися, з яким захопленням батьки разом з дітьми проходять ці спортивні всі естафети. Покликаний він на адаптацію родин, на інтеграцію родин у Дніпро. Український мурал на російському будинку. У литовському місті Вільнюс відкрили мурал, присвячений Україні. Величезне зображення української волонтерки Тетяни Дроботя, яка допомагає біженцям і військовим у Запоріжжі, тепер прикрашатиме покинуту будівлю Москви в Литві. Унікальний малюнок фотографія був нанесений на стіну аерозольними фарбами єдиним у світі роботом-художником. Його транспортування до Вільнюса, робота і закупівля фарби обійшлися у 13 тисяч євро. Гроші на реалізацію проєкту збирали як представники бізнесу, так і пересічні громадяни. Відтак, неофреска на так званому «Домі Москви» стане своєчасним і потужним символом єдності країн Балтії та України. Війна в Україні – це абсурд, побудований на брехні. Так посеред свого концерту висловився легендарний британський співак Стінг. Під час свого виступу у Варшаві Стінг заговорив про Україну. Це був п'ятихвилинний монолог. Співак зауважив, що президент Росії Путін бреше сам собі, своїй нації та цілому світові. Музикант акцентував, що з цією брехнею треба боротися. Після промови на честь українців, які відстоюють свободу та незалежність не лише своєї країни, а й всього світу, Стінг виконав свою ліричну композицію «Fragile».
Якщо ми проковтнемо брехню, вона з'їсть нас. Але ця брехня дуже боїться правди. Ми не маємо права програти цю битву. Зоряна краса. Полярники з української станції Академіка Вернадського помітили в небі унікальне явище. Зазвичай в Антарктиді воно затягнуте хмарами і там постійно дощить. Але цього разу небеса були всіяні зорями. Полярники ж усе зняли на телефон. І про новини спорту. 18-річна дзюдоїстка із Дніпра Єлизавета Литвиненко виборола золоту медаль на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Вона стала найсильнішою у вазі до 78 кілограмів. У чвертьфіналі дзюдоїстка із Дніпра поборола представницю Німеччини, далі виграла у португалки, а в фіналі – представницю Ізраїлю. Всі сутички Єлизавети Литвиненко завершила чисто. Наразі ця молода спортсменка проводить просто фантастичний сезон. Спочатку року Ліза виграла юніорський кубок Європи в Афінах, потім стала бронзовою призеркою дорослого турніру в Мадриді і ось тепер тріумфувала у Словаччині на Європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Дзюдоїстка представляє спортивний клуб «Дзюдо Дніпро». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми мужня країна, Україна!